النظام ريكريش там парите можно мне парите бы просто Не, я не бачу за цього. Не треба зміститися. Мертвий, мертвий, мертвий. Мертвий, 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 мертвий. А де наші всі дівчини? Посіли вони. Мертвий! Мертвий! Де всі наші? Мертвий! Де ви всі, пацани? Це вона. Оце, мабуть, це курси, типу, це розуває, і куди ти йдеш? На мертвяк. Стоїш там, далі продовжуєш страдати. Коротше, стріляєш в мертвяка, ти не вмираєш. Ні, ти просто бере постійно живий, розумієш? Ти добробавиш життя, дарував. Ви всі приїбалися, а? Я нічого не заперечу, не програв. Що ти заперечу? Що ти заперечу? Забрушили. Ти оце прикрий, бо мертвий йде. Мертвий йде! Ти оце прикрий, я не кажу, що ти мертвий. Ти давай там не говори багато. Мертвий йде. Там нікого нема лише. Ні, їбать, продав. Що? Ну, типу, ми вроді якби приїбали, розумієш? Хрось, у мене питання на рахунок культурів. Вони просто взяли і вирубилися. Контори? Да. Оригінал? Да. Нажимаю. Куда? Маленькая сама хуйня была. Плюс, включай. Включи. Сейчас. Дрова стоит там, да? Ну, вони типа просто запищали, вырубали. Да, якщо запищали, включай. Проблема в тому, що нажимав. От. Но тут дві кнопки тільки. Ти разом нажимай, зажимай, вони включаються. Ага. Включилось? Да. Якщо ти чуєш, що пікає, нажимай плюс-мінус похуй що-небудь. Розумієш? Для нього... Це четвертий чи п'ятий? Четвертий. Для нього, я вже читаю, я теж знаходжусь, тільки батарейку поміняв, поки знав. Для нього така хуйня є, що у того, що бахає, то для нього не бойовий звук. Алгоритм не сприймає, амплітуда не так, розумієш? І він тупо думає, що ми спимо. Ясно, він вирубається, я поняв. А я так на ходу батарейки викинув сюди, поки... Та та саме, розумієш, сижу, думаю, нові батарейки поставив, розумієш? Пройшло години, максимум дві і вирубилося. Там вже все, там вже все. Місія. А не, ми ще мазор робити. О, я не знаю, може мазор десь там ще бродить, ну тут мертвяк же нас вроді якби зачистили, розумієш? Так що знайдете, об'єте, йому придасте. Він там зачистили. Типа, він там ще воює, ну окей.
Придобреться, бляха, можна. Так купи підсніжники, бляха. Тимпани? Тимпани. А нахуя купляти, щоб тут пройтися, можна знайти поле? Сказати, я сам для тебе, не то, що в магазин зайшов. Дивись, дивись, позиви тим антифрогом. Бач? Антифрог? Оце в мене зараз покажу. Воно не помагає. Ні, глянь, от зараз. Я потію від пітінь. Мокре? Я замітив, що коли лиця стає мокре, але... Ну, типа, да, воно просто вже заливати починає. Ну, воно, але... Замітив, але трохи грязно стає, що пропотієшся, то вже перестає спочатку. На кінець-то вмер. Стані самурай. Хто крісло потягнув? Хто крісло потягнув? Я ж казав, не чіпай не крісло, блядь. А як я там припомнив? Я ж ти, я отбери треба поїздити пиво, я треба збирати до того, то треба ринку зробити. Шариш, Вася, я тоді, коли отут вот ти в'язав, я в тебе стріляю, і ти подивишся далі, я ж таки думаю, сука, ось... Ні, ти попав мене. Я вже пізніше попав. А я тоді до тебе стріляю, не думаю, то Вася Маклав, думаю, що, блядь, мене не до подачі. Я починаю підкручувати до стріляння. А потім цей, я думаю, що ти я такий стріляю, думаю, що за нахер, думаю, оце Вася вже просто нагло, ну, думаю, Маклав. Больно було, старий, в руку, якби ти так стріляв, я би не приздавався, ти ж болів мене. Та я просто розумію, такий, блін, не до подачі, твою мать. Я з тобою перестрілююся тоді коридорчику, я з пулеметом стояв. Це мені не стріляв, я. Да, в мене шари закінчилися і пішов на перезаряд. А ти вже хто? Мене не прикрив в першому грязу. Ну, можна в коридорі, я зайду в кімнату. Ти телефон зміняв? Ні. Що мені треба міняти? А що, інтерфейс? Ну, я ще кажу, що не перевіряв, бо в мене немає кнопки. Там, якщо динамічний, то він не жужить. Підсилювачі не допомагають ніколи. Я думав просто... Я поміняв на звичайний, і все. Ну я чув, що є проблема з динамічним мікрофоном і треба буде це збавити. Хто цікавиться альпієнами? Там три. Елементарно. Розумієш, в них там схема, де підсилювачі стоїть. Це так і не включається? Ні, включилося. Тут треба було... Це саме, що в мене. Вони, типу, як? Вони перед тим тікали? Так. А, так це автоматичне виключення. Просто нажми кнопку ще раз і вони тебе закручують. Вже так. Обідно було, якби вони не включилися до потім. І гель тільки то, що треба включити, поміняти на гель. Я щось познімав, але не точно. Зараз що не знімаєш? А ні, ти все знімаєш, 43 хвилини. Третій теж є. Третій теж є. Великою є. Ну, мене залетіло нормально. Скільки висновок було, що такі зразу прилітає? А в мене контракт. Не то, що треба. Не, що, коротше, не зірвеш гранату і не потім. Ні, це не наш. На третій, вроді, без вогнів. Це другий контакт. Я не розумію, як вона спалює. То видірнули, бачив наш. Там, вроді, Нутренко від третій. Таких нюансів вже не знаю, братан. Там, знаєш, чим вирізняється, програма не забезпечена. Я знаю, там Нутренко інша. Не приколочим. Воно оглушує тільки... Не хочеш, що тебе було відкрити весь парк саді, да? Так, я нічого не захочу. Ні, там тільки снікер. Що оглушить? Що? Кажу, вдруге, вроді, воно типу заглушує всі звуки. А, вдруге, вони, типу, включаються-виключаються, не помножає шуму. Це так тупо. Ти йдеш і так... Нифіга не чуєш. Ой, бля, як мені судово стрілялося, піздець. Ну то перевага є, що знаєш, що вже можна хоч відкинути їх. Що ухо собі взяв, відкинув вже. Вже ж хоч щось. О, ти теж взяв другий, так? У мене третій. Третій контракт. Теж контракт. Ну то є, вони роблять на армію і... Цивіль.
сидіння такі. Армії яку? США. А сам прикол, що на армії США роблять три номера, і всі три по-різному шум відсікають. Три номера в смислі. Ну, там номер є такий, 68-85, і далі пішли там така тотека. Там, вроді, є там, не знаю, за рахунок третього, там, типу, є, ну, типу, одного, ну, типу, офіцерів. Ні, я читав, три, типу, на три роди вийти. Чого так має бути? Що саме? Ну, просто трошки хуйово вже постійно. Це як є. Вода, вода. Да, просто вона трошки... Воно розбухло вже. А воно, типу, ще не крошиться? Що? Ще ні. Воно репліці, воно скоро. Це мікрофони? Це, да, мікрофони. Я доволі. А вам марконі катять? Да. Ні, що ти думав про марконі? Поки бабок нема. Ні, але якщо появляться, то ти його? Та я би брав того, що мені просто написали. Туди і туди. Ні, так. Коротше, там вроді 4 бути. Якщо що, я можу гроші закинути, там віддаш, коли віддаш. Ні, я радуюся. Ну, типу... Тобто тут гідно погано, що? Треба зупинитися. Радано. Тільки 2 години чи 3? Нормально. Там 3 години. 2,5 місяці достатньо. Це так. Якщо таке пішла хуйня, то зав'язано. Ну, я просто нормально. Вона стріляв нормально, і пісня виходить нормально. Крити нормально. Ні, 20 років, а 2 роки було краще. Ні, 20 років. В принципі, щоб не стріляли, то можуть все переодіватися. Ну, типу, в півметрі піднімався, знімати лідочки додати. Ти злази так? Мені 4 мітри. Як хочеш. Ми тільки в літеру точно йдемо, щоб переодіватися. 240. Тоді я не беру. Ні, а що за тим? Ви йдете, щоб я не беру. Я спускаюся в цей бар. Та ж я йду, як мене ще колокки. Так, ми зараз підмітуємо все. Думаємо, де що. Але ми будемо там на четверку. Подивитися, там сухо. Та да, не так же майже, що. А? Не так же майже, що канає. Ну, їбать, Норвегія, їбать. Ну, бля, why not? Що, тут вже йдем чи як? Вже йдем чи як? Окей, ти чекай, відом скоро. Чутка, да, але вони вже по ресторанці, так що готекс там не очі. А братан, то кіті реально на мене завеликий. А? Кіті реально на мене завеликий. Ну, гілина, я стигна. Нам гілина. Ти тут чуть коше, якщо б у мене була вся скорена. Вона була б на тебе взагалі підсумки. Так і буде, що в майбутньому придумаєш. Ну, все є, все славу є, його можна з ідею замовити. А це кіт для тебе дозвіт. Оп! Що упало? Це я думаю, що упало. Упало, ти пропав.
Полезно. Ну, ебать. Що в ньому такого? Юзай чи ремарк? І все. Ну, типа хайку, знаєш. Зараз ми тисячі теж всі на всі пурко. Ну це і на 27-ї. Ну да, ну такий же тоже. Ну так, це типу той самий, що в телемарка, такий самий довгий ствол там. Тільки, блядь, калі просто прицельний і інакший, і все. Приклад можеш. Чекай, ти виключив камеру? Прошку. А? Прошку виключено? Ні, хуя, ребята. Майже годину показує.